Учасники АТО здійснили похід на каяках водами Дніпра. Участь брали разом із сім'ями. Цього року подібний заплив відбувається вже вдруге. Попередній був у червні. До такої водної розваги може долучитися кожен. Деякі взагалі спробували свої сили вперше. Валерій прийшов з побратимом. Сьогодні в них дебютний заплив. Мені приємно, що відбуваються такі события в плані заплыва, в плане организации, даже со сменой нашей власти, ну, как бы не забывает о людей, участников ООС, АТО. Охочих спробувати себе у подібному виді спорту виявилося майже півсотні. Організатори запевняють, це вже своєрідна традиція. Сьогодні нас буде приймати участь понад 50 осіб. Буде два запливи, один зараз, один о 14 годині. Будемо здійснювати заплив по акваторії ріки Дніпро. І це буде дружній заплив, люди будуть спілкуватися, милуватися краєвидами, хто буде сам плавати, хто буде з сім'ями, з дітьми, будуть відпочивати. Ну, я вважаю, що це дуже корисний відпочинок влітку для наших бійців, звичайно, і для їх родин. Я сама часто організую щось подібне, а це я прийшла як гостя запрошена. Мені дуже приємно, що і надії, і для мене щось таке цікаве може відбутися безкоштовно і завдяки нашій допомозі ОДА. Перед стартом всі проходять інструктаж, вдягають рятівні жилети, рукавички та готуються вирушати. Щось нове, нові ребята, це в будь-якому випадку як-то здружує, зближає. Я вважаю, що це тільки позитивно сказується, мабуть, на всіх. Повторити таку акцію планують вже у вересні цього року. Тож новачки мають цілий місяць, щоб добре підготуватися і підкорити дніпровські хвилі. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».